Вітаємо в Україні! Вітаємо вас з вашою перемогою! Перепрошую. Є? Так, все, я буду. Дякую. Якщо не ціню опіку, на піку, саме мене тупіку, забивайте піку, тупіку, я би попіку. До речі, хто не знав, хлопці ж записали в потязі версію Стефанії, можна? А що так? Чи вас купили? Телефон же оберіть. Зараз. Знаєте, голки стоять. Іще. Так, це для матчі, так? Для наші. Так. Доброго дня. Всім доброго дня. Не можна, походу. Іменно оці панамки. В першу чергу хочемо всім сказати велику подяку всім людям. Прошу. Щоб презентувати Україну, а також збирати кошти для...